Фотографиня Наталя Пономаренко представила на виставці дві світлини батьків із новонародженими. Каже, працює акушеркою у 9-му пологом будинку Запоріжжя, а у вільний час фотографує родини. Протягом річної праці фотографом зробила 40 світлин. Ідея фотографувати прийшла, коли я спостерігала за батьками. Вони з телефонами фотографували свої моменти. Це так важливо. І тому вирішила допомогти з цим сюжетним моментом. Купила камеру, поговорила з головним лікарем, він і погодився. І ось зараз я поєдную роботу акушерки і фотографа. Ось ця фотосесія зроблена, де батьки вже в палаті, тому що тема пологів особиста. Не кожен готовий її висвітлювати. Ежегодно, ко дню города. Щорічно до Дня міста ми відкриваємо фотовиставку запорізьких фотохудожників і членів Запорізького фотоклубу. У передвісті Дня міста ми вирішили показати красу нашого міста, рідний край, природи і людей. Тут вони прекрасно показані. Особливо Павло Тодоров зробив гарні жіночі портрети, Володимир Мальцев показав природу. Молоді автори, наприклад, Наталія Пономаренко, показала новонароджених дітей. Красу дитини. І медицину показав наш член фотоклубу Лещенко. Валерій Кошеленко каже, фотомистецтво опановує протягом 10 років. На виставці до Дня міста представив 4 світлини. Світлини зроблені протягом останнього року. Це загалом жінки. Ну, а коні – це моя окрема пристрасть. У мене половина моїх робіт пов'язана з тваринами або портретами. Це новий досвід для мене. До цього я взагалі не відвідувала виставки. Навіть не здогадувалася, що у Запоріжжі є таке цікаве місце. На виставці зображені цікаві моменти містян, споруд. Є навіть народження дитини. Тому всім раджу прийти та насолодитися, побачити наше місто з іншого боку. За словами голови Запорізької обласної організації Національної спілки фотохудожників України Олега Бурбовського, виставка діятиме до 5 жовтня. Вхід вільний. Ольга Ванова, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.